Ну, я ж спринтер. Сергій Дюбановський з позивним «Спринтер», ветеран російсько-української війни. У червні минулого року втратив частину ноги. Каже, мріяв після протезування бігати навколо Тернопільського ставу. Піти, і це дійсно незабутнє. Перший раз там пройшов 150 метрів, звісно, воно натерло, звісно, там збирається піт, який не виводиться, тому що він всередині залишається. Але це все дрібниці, я йшов. До війни Сергій працював у Польщі. Повернувся додому та добровольцем пішов у військо. Потрапив у 47-му окрему штурмову бригаду. Поранення отримав у червні 2023-го на Запорізькому напрямку. Протезувався Сергій у Сполучених Штатах Америки. Там був більше 2 місяців. Я їхав з твердою ціллю почати бігати. Один надали таку можливість, інші було придбане за свій кошт. До року часу нога продовжує зменшуватися, і вона стане остаточно таким розумом, з яким змушені будете жити все своє життя. Сергій розповідає, один протез використовує для щоденної ходьби, інший – для бігу. Це лайнер, це двоє шкарпет, сокси так звані, які одягають для щільності, для заповнення пустоти всередині. Використовую для того, щоб менше травмувати низ самої кінцівки. Такий каучуковий шматочок. Звісно, при цьому потрібно адаптивні штани, які б давали можливість краще рухатись і одягати, тому що виникають проблеми, коли одягаєш через звичні штани. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.